Подивіться на свої руки. Ви думаєте, що ви – вершина мільйонів років вільної, нічим не обмеженої еволюції. Ви помиляєтеся. Більшість того, ким ви є, як ви засвоюєте їжу, як ваша імунна система бореться з вірусами, навіть ваша інтуїтивна схильність до ієрархії – це не результат природного відбору у дикому середовищі. Це результат жорстокої зачистки. 5000 років тому наш вид пройшов через ідеальну селекційну камеру. Ми майже втратили власну різноманітність. Ми вижили не тому, що були найсильнішими, а тому, що виявилися найзручнішими для того нового світу, який ми самі ж і побудували. Сьогодні ми розберемо механіку того, як цивілізація стала нашим головним генетичним фільтром. Уявіть, що ви – слідчий. Ви заходите в кімнату, де щойно відбулося щось неймовірне. Але замість трупів чи зброї ви бачите лише тишу. Саме це побачили генетики, коли почали порівнювати ДНК чоловіків з різних куточків Євразії. Ми шукали сліди катастрофи, ми шукали генетичне вузьке місце. Зазвичай, коли популяція переживає колапс через виверження супервулкана чи льодовиковий період, ми бачимо різке падіння варіативності у всіх генах. Псе-ДНК стає однорідним. Але тут сценарій був іншим. Коли ми подивилися на жіночу ДНК, мітохондріальну ДНК, що передається від матері до доньки, ми побачили стабільність. Популяція жінок розвивалася спокійно. Але коли ми подивилися на Y-хромосому, на лінію, що йде від батька до сина, ми побачили прірву. Майже всі чоловічі лінії, що існували до цього, раптово зникли, вони не просто вимерли. Вони були видалені з генофонду. Це не був мор, це не був голод. Це була хірургічна, математично точна зачистка. Моделювання показує неможливе. У період приблизно між 7000 та 5000 років тому ефективний розмір популяції чоловіків впав у рази. Математично це виглядає як подія, де 17 чоловіків ставали батьками на кожну одну жінку. Це звучить як сценарій антиутопії, але це історичний факт. Якби це була природна катастрофа, вона б не обирала жертв за статтю. Астероїд не запитує, яка у вас хромосома. Вірус чуми не оминає жінок. Але тут працював інший алгоритм. Це був не відбір довкілля. Це був відбір за доступом. Доступ до ресурсів, доступ до жінок, доступ до влади. Ми стали свідками народження першої у світі системи, де чоловічий успіх почав вимірюватися не виживанням у лісі, а позицією в ієрархії клану. Скептики скажуть, це просто випадковість, дрейф генів. Але коли випадковість повторюється на всьому континенті, від Ірландії до Індії, це перестає бути випадковістю. Це стає стратегією. Хто ці люди, які запустили цей фільтр? Яка технологія дозволила їм монополізувати репродуктивне майбутнє цілого людства? І найголовніше, чому ми, нащадки тих, хто вижив, несемо в собі цей код зачистки навіть сьогодні? Ми стоїмо на порозі розуміння того, що ми не просто результат еволюції. Ми – результат технологічного та соціального виправлення нашого власного біологічного коду. Розпочнімо розслідування. Отже, ми знаємо, що сталося різке зникнення чоловічих ліній. Тепер головне питання – як? Якщо це не катастрофа, то що могло діяти як гільйотина для мільйонів Y-хромосом? Ми звикли думати, що неолітична революція – це тріумф людства, поява землеробства, приручення тварин, стабільність. Але з точки зору генетики це була пастка.
Стабільність принесла з собою небезпечну річ – надлишки. Раніше у палеоліті ти не міг забрати з собою багатство. Ти міг забрати лише те, що міг нести. Але з появою зерна і великої рогатої худоби з'явився капітал. А капітал – це те, що можна захищати. І те, за що можна вбивати. Коли з'явилася власність, виникла потреба в гарантіях. Хто успадкує ці поля? Хто отримає ці стада? Виник інститут легітимного спадкоємця. Це був момент, коли біологія почала підпорядковуватися юридичним нормам. Щоб бути впевненим, що багатство перейде до твого сина, ти мав контролювати свою жінку. Патріархат виник не як культурна примха, а як економічний протокол безпеки для захисту власності. Але це був лише перший крок. Справжній генетичний провал стався не через появу власності. Він стався через те, як влада почала розподіляти репродуктивний успіх. Ми створили структуру, де статус чоловіка визначався кількістю ресурсів, які він міг контролювати. І що більше ресурсів мав чоловік, то більше нащадків він міг собі дозволити. Тут починається математика полігінія. Уявіть суспільство, де один лідер, один альфа, має гарем з 10 жінок. Це означає, що 10 інших чоловіків залишаються без пари. Взагалі, вони генетичний тупик. Їхні Y-хромосоми не переходять у наступне покоління. Вони виключаються з гри. Назавжди. Це було сито з діаметром комірки, яка постійно звужувалася. Покоління за поколінням чоловіки, які не потрапляли в еліту, вимивалися з генофонду. Ми називаємо це репродуктивним виключенням. І воно працювало з ефективністю станка. Цей процес створив неймовірну соціальну стратифікацію. Ми не просто жили в групах, ми жили в ієрархіях, де успіх одного чоловіка прямо залежав від неуспіху сотень інших. Це була не випадковість. Це була біологічна перегонка. Ми відбирали найкращих воїнів, найкращих організаторів, найкращих адміністраторів ресурсів. Але при цьому ми відсікали тисячі інших варіантів поведінки, тисячі інших генетичних стратегій. Ми звузили наші можливості до одного вузького коридору – до коридору успішного патріарха. Це було не просто життя, це був початок формування того, що ми сьогодні називаємо цивілізацією. Але ви повинні розуміти, ціною цього були мільйони зниклих чоловічих ліній, які просто не вписалися в цей новий, жорсткий, ієрархічний алгоритм. Щоб зрозуміти, хто запустив цей генетичний провал, нам потрібно повернутися до витоків. Ми шукаємо координати. Точка відліку – Понтійсько-Каспійський степ. Це величезна територія між Дніпром, Доном та Волгою. Це була не держава. Це не був народ у сучасному розумінні. Це був еволюційний інженерний вузол. Ямна культура не виникла на порожньому місці. Вона стала результатом рідкісного генетичного синтезу. Зустрічі двох популяцій, які тисячоліттями розвивалися ізольовано. Уявіть це як дві різні операційні системи, які об'єдналися в одну. Перші – східні мисливці-збирачі EHG. Вони були господарями лісостепу, адаптовані до суворого клімату та полювання. Другі – кавказькі мисливці-збирачі – CHG. Вони несли в собі спадок південних регіонів, можливо, ранніх землеробських знань. Цей мікс став ключем. Вони отримали фізичну витривалість перших і соціальну пластичність других. Це була нова біологічна модель, яка була готова до масштабування. Вони були не просто людьми, вони були біологічним софтом майбутнього. Отримавши цей код,
вони почали його розповсюджувати. У них з'явилася тріада успіху, яка зробила їх непереможними. Перше – вози. До них вози були іграшками або рідкісними інструментами. Ямники зробили їх домівкою. Вози дозволили їм відірватися від річок. Степ став відкритим для них як океан для мореплавців. Друге – худоба як капітал. Поки інші були прив'язані до врожаю пшениці, ямники тримали свій банк на 4 ногах. Це була енергія, яка сама пересувалася. Третє – соціальний протокол. Кургани. Кожне поховання під курганом – це не просто могила, це декларація. Ця земля наша, цей рід тут головний. Це інструмент ієрархічної влади, який вони несли з собою, куди б не прийшли. Коли ямники рушили на захід у Європу, вони не просто переміщалися, вони перепрошивали. Це не була війна на винищення в стилі геноцид. Це було щось підступніше – біологічне заміщення. Ямники принесли імунітет до хвороб, які виросли в їхніх загонах для худоби – зоонозів. Місцеві європейські землероби, які жили в щільних поселеннях тисячі років, не мали захисту. Коли хвиля патогенів проходила через поселення, еліта ямників виживала. І вони займали місце, яке звільнялося. Це була сексуально зміщена асиміляція. Місцеві чоловічі лінії, Y-хромосоми, зникали. Їх просто переставали пускати в репродуктивну гру. А жінки місцевого населення інтегрувалися в нові степові патріархальні родини. За 500 років генетичний профіль Європи змінився назавжди. Вони не знищили систему. Вони стали новою системою. Вони стали нашими батьками. І вони навчили нас жити в ієрархії, де успіх – це не виживання, а домінування. Питання лише в одному. Чи зможемо ми коли-небудь вийти за межі цього алгоритму? Ми звикли думати, що ми адаптувалися до світу. Але насправді ми адаптували себе до своєї власної цивілізації. 5000 років тому наш геном отримав масивні оновлення. Це було не природне еволюційне плато, а форсований патч безпеки. Ми стали іншим видом. Не зовні, а на рівні коду. Наша здатність виживати в нових умовах була продиктована тим, що ми їли та з якими патогенами стикалися. Погляньте на свою слину. Погляньте на свій кишківник. Це результат степової селекції. Візьмемо ген AMY1. Він відповідає за вироблення амілази – ферменту, що розщеплює крохмаль у ротовій порожнині. До неоліту людство споживало м'ясо, горіхи, коріння. Крохмалю було обмаль. Але коли ми почали вирощувати зернові, ми опинилися в зоні ризику. Землеробські суспільства, що не могли швидко засвоювати вуглеводи, програвали. Ті ж, у кого з'явилася мутація, збільшення кількості копій гена AMY1, виживали краще. Вони могли швидше отримувати енергію з каш та хліба. Сьогодні кількість копій цього гена прямо корелює з успіхом землеробства у ваших предків. Ми буквально переписали власну біохімію, щоб вижити на цивілізаційній дієті. А тепер найдраматичніший приклад. Лактазна персистенція. У нормі у всіх ссавців і у більшості людей історично ген L – ЦТ вимикається після закінчення грудного вигодовування. Організм перестає виробляти фермент лактазу. Молоко стає неїстівним. Для ямної культури це було вироком. Вони жили в суворих степах, де взимку іншого джерела поживних речовин, окрім молока, худоби не було. Ті, хто мав мутацію, що залишала ген увімкненим, виживали. Інші
помирали від голоду або хвороб через непереносимість. Ми звикли називати нездатність перетравлювати молоко лактозною непереносимістю. Це помилка. Непереносимість – це не хвороба. Це оригінальна прошивка людини. Це стан, у якому перебувало людство сотні тисяч років. Наші предки-ямники – це мутанти, які зламали свій біологічний вимикач. Вони зробили лактазу постійно доступною. Це дало їм неймовірну перевагу. І саме цей зламаний ген сьогодні домінує в популяціях, які є прямими нащадками степовиків. Цифри невблаганні. У світовому масштабі близько від 65 до 70% дорослого населення планети мають лактазну непереносимість. Вони не мають тієї самої степової мутації. Вони ті, хто залишився вірним старому коду. Вони живуть так, як жив наш вид протягом 99% своєї історії. Ми, нащадки європейських скотарів, складаємо меншість, яка просто звикла до того, що молоко – це базовий продукт. Ми стали заручниками власної адаптації. Ми змінили свій метаболізм під спосіб життя, який колись забезпечив нам виживання, а тепер став для нас нормою, яка виключає переважну частину людства. Ми не просто змінилися, ми стали іншими. І ці зміни, цеглини, з яких побудована вся наша сучасна економіка, культура харчування та навіть глобальна політика. Ми звикли думати, що наш шлях був єдиним можливим. Але давайте задамо собі незручне питання. А що, якби генетичного провалу не сталося? Що, якби 5 тисяч років тому патріархальна ієрархія та степова експансія не стали домінуючим алгоритмом? Ми були б іншими. Ми були б світом генетичної мозаїки. Замість того, щоб бути представниками кількох домінуючих гаплогруп, ми б мали тисячі унікальних ліній. Кожна група була б адаптована не до глобального життя, а до конкретного мікроклімату. Ми були б людьми-генералістами. Наш метаболізм не був би заточений під молоко чи надлишок крохмалю. Ми були б гнучкими. Ми б не мали проблем з діабетом чи лактозною непереносимістю, бо наш організм не отримував би тиску споживати те, що йому не властиве. Ми б мали мережі малих автономних громад, де влада не була б спадковою. Ніяких імперій, ніякого колосального розриву між елітою та рештою населення. Але ціною цієї гармонії був би технологічний застій. Без жорстокого драйвера конкуренції, без того накопичення капіталу та ресурсів, які давала система ямної культури, ми б ніколи не винайшли письмо, металургію, складну математику чи астрономію. Ми б жили у стані вічної рівноваги з природою, де кожен індивід був би максимально адаптованим, але вид у цілому залишався б локальним. Ми б були щасливішими, здоровішими, біологічно різноманітнішими. Але ми б ніколи не вирвалися за межі власної екологічної ніші. Це був наш вибір. Не свідомий, а біологічний. Ми обміняли нашу біологічну свободу на технологічну велич. Ми виграли в цій грі, нас 8 мільярдів. Ми побудували цивілізацію, яка здатна зчитувати геноми та досліджувати далекий космос. Але ми заплатили за це високу ціну. Генетична однорідність зробила нас вразливими до масових патогенів. Соціальна ієрархія, що виникла 5 тисяч років тому, досі визначає наші психотипи. Ми живемо в світі, де успіх одного клану означає витіснення іншого. Це патерн, який ми не змінили. Ми просто масштабували його до розмірів планети. Сьогодні ми стоїмо перед дзеркалом. Генетична інженерія, штучний інтелект, зміна інформаційного середовища – це нові селекційні фактори. Хто пройде через цей фільтр? Що залишиться від людини після того, як ми знову перепишемо власне ПЗ?
Чи ми знову запускаємо той самий алгоритм? Чи, можливо, цього разу ми здатні на щось інше? Ми – це результат виживання, а не результат гармонії. І, можливо, саме усвідомлення цього факту – це перший крок до того, щоб припинити бути заручниками власної біології і стати її архітекторами.